приводу ударів по Дніпро ГЕС, я не думаю, що вони будуть відхрещуватися. Все занадто очевидно. З точки зору ракета прилетіла, влучила. Навпаки, вони будуть хизуватися і казати, що а наступне вони вдарять так, що її пошкодити можуть, і відповідно, а може вона і трісне. Але при цьому будеш сповідати, хоча ні, вона ж збудована в радянські часи, вона витримує ядерний удар. Їй будуть кепкувати з того, що от там, де побудовано добре, то добре, і це Росією було із серії. Ну, як завжди, все це будуть їх зубоскалення на телебачення, але ключове тут, що вони знали, куди б'ють, і вони збили по машинним залам спеціально для того, щоб вивести саме генерацію електроенергії. Це серйозно б'є по українському балансу електроенергії. Зараз це, звісно, наші думки і співчуття всім тим, хто постраждав під цим масовим обстрілом по всій Україні, і хто втратив близьких, і, зокрема, тримайтеся тим, хто на півдні України на сьогодні відчуває на собі дефіцит електроенергії і всіх тих тягот, які Російська Федерація принесла. Такі удари будуть і в подальшому. Росія зрозуміла, що буде дотягуватись туди, куди дотягуватись, туди і бити. Будуть бити якомога болячіше. Зрозуміло, що чим Україна ближче до болючих точок Росії і більше дотягуються вдарити туди, де Росії були, вони будуть намагатися вдарити поближче до наших больових точок. Тобто це за весь час, всю війну буде продовжуватись такий обмін. Та, Олеже, але я не полінувався, спеціально подивився, ну, факт-чекінг зробив з точки зору реакції на ці всі обстріли. А ці обстріли ж були які? Там мінус ціла вулиця в Запоріжжі, 20 ракет. Там хати в Хмельницькому і на півдні, тобто пряме влучання просто в приватні будинки. І так. І я, відповідно, перечитав фактично в пабліках, і там всі, це вам, укрофашисти, продовження декомунізації, це вам за те, що ви бомбите Белгород. І це вам, звичайно, там ще й згадали, що 8 років бомбили Донбас. Тобто причинно-наслідково фіру поставили попереду коня. Я заліз перевірити, чи це не боти, чи ще щось. Це реально живі люди, які ведуть свої сторінки. Тобто є масова ненависть. І бажання знищити українців є в кожному третьому дописі. Фактично, спроба оце перекритися путінським режимом, вона просто сипеться на сьогоднішніх коментарях. І в цьому випадку, ну, це варіант в нікуди. Тобто ми розуміємо, що світ буде кричати, що немає колективної відповідальності, а тут ти її просто відчуваєш кожною клітинкою, кожним дописом, що це... Все, що діється довкола нас, це бажання кожного руського, незалежно від того, є в нього параша, чи в нього унітаз зі зливом, є в нього газ в квартирі, чи в нього є гордість за руський фашизм. От таке. І я, наприклад, почухав потилицю і кажу, і що з цим всім робити? Єдине, що я би все-таки не абсолютизував би дописи, тобто все ж таки специфічна категорія людей, які заходять, біжать ці пабліки і пишуть, щоб там українці здохли. А це не репрезентативна частина всього суспільства. Серед тих, хто біжить, зрозуміло, що більшість є абсолютними україноненависниками. І також, не дивлячись на це, ми розуміємо, що більшість російського суспільства дійсно підтримує дії Путіна. Не Путін вигадав росіян, і не він був вагітний такою Росією, а Росія була вагітна народженням Путіна, і вони його відкалібрували, а він зі свого боку пробуджував все найгірше, що існує в російській культурі. І, власне, спирався на все це, бо... Так побудовані всі фашизми. І Гітлер прийшов так само демократичним шляхом. І так само той Гітлер, який приходив на початку, це не той Гітлер, який був на фінішній прямій. Він еволюціонував разом з суспільством, так само, як і в Росії. Тому це не питання навіть колективної відповідальності. Я також не люблю колективну відповідальність. Ні, вона завжди індивідуальна. Але якщо Росія є республікою, який обирається президент, так, це зловживає незловживаннями, з маніпуляціями чи ні, з відбиранням цього права у населення в цілому, але тим не менш, це республіка, вони громадяни. Це не монархія, це не джамахірія, вони не піддані. То громадянство, наявність паспорта громадянина передбачає можливості, певні права, свободи, але і відповідальності, зокрема, за власну владу. Діяльністю і бездіяльністю. Бездіяльність так само буває злочинною. Тому те, що Путін сьогодні робить, це не колективна відповідальність якогось образного і абстрактного росіянина. Ні.
Це конкретно відповідальність кожного індивідуально росіянина, громадянина, який має російський паспорт. І питання до кожного індивідуально. Щось заробив цей громадянин, щоб Росія цього не робила? Чи ні? Є він співучасником злочину? Чи був він тим, хто зупиняв цей злочин?